що варто знати у футболі, поговоримо прямо зараз. Добрий день. Україна втрачає позиції. У новому рейтингу FIFA наша збірна опустилася на дві сходинки. Випередили команду Михайла Фоменка, фіналісти Кубка Африканських націй – Кот-д'Івуар та Гана. Втратили свої позиції усі наші суперники у відборі до Євро-2016. Іспанія, Словаччина, Білорусь, Македонія та Люксембург. Натомість незмінною залишилася перша п'ятірка. Німеччина, Аргентина, Колумбія, Бельгія та Нідерланди продовжують очолювати топ-рейтинг. Тішні новини отримує Хосеп Гвардіола. Баварія, який найближчого вівторка грати із Шахтарем в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів, поволі набуває звичного вигляду. Повертаються лідери. Зокрема, від понеділка у загальній групі набирає форми Франк Рібері. Француз, який востаннє з'являвся на полі ще торік і відтоді заліковував травму стегна, сподівається зіграти вже у найближчому турі Бундесліги проти Гамбурга. А це остання репетиція перед зустріччю із гірниками. Увесь попередній тиждень я займався у приміщенні, робив акцент на силових вправах. Сподіваюсь, дійсно зможу допомогти команді у матчі з Гамбургом, поки у мене все добре. Звісно, будь-яка травма – це розчарування, але принаймні цього разу минулось без серйозних наслідків. Розраховує Пеп Гвардіола і на Боатенга, якому пом'якшили дискваліфікацію. Про неабияку конкуренцію свідчить і ситуація із Гетце. Один із лідерів Баварії у першій частині сезону після зимової перерви втратив місце в основі. У трьох матчах нового року Маріо лише раз відіграв усі 90 хвилин. Стурбований і невдоволений таким перебігом подій, Гетце зустрівся із Гвардіолою тет-а-тет і дізнався, чи розраховує на нього тренер. Ця розмова додала мені оптимізму. Пеп розповів про своє бачення гри і поцікавився моїм. Він попросив не зупинятися і прогресувати. Гадаю, ми знайшли спільну мову. А самому Гвардіолі тим часом радять знайти спільну мову з арбітрами. Надмірні прояви емоцій Керманича у бік рефері спричинили шквал критики. Зокрема, захистити своїх підлеглих від Гвардіоли має намір голова суддівського комітету Німецького футбольного союзу. Герберт та Фанделя обурили витівки запального іспанця під час матчу із Шальки. Гвардіола неодноразово залишав технічну зону, здійснював спур до кутового прапорця, аби посперечатися з арбітром, або ж просто відсвяткувати гол у компанії резервного рефері. Фандель рекомендує коучу Баварії переглянути свою поведінку. А в Англії вчора догравали 25-й тур. Найбільшу увагу привернув поєдинок у Лондоні. Челсі приймав Евертон. Як і очікувалося, підопічним Жозе Моріньо було непросто. Кілька разів вони ледь не пропустили, рятував воротар Петр Чех. Наприкінці матчу Евертон залишився в меншості. Через другу жовту із поля пішов Гарет Баррі. І одразу гості пропустили вирішальний гол. Прекрасний удар дався Віліану, до того ж допоміг невеличкий рикошет. 1-0. Екс-гравець Шахтаря приніс перемогу Челсі. Чорна смуга позаду – це про Манчестер Сіті. Команда Мануеля Пелігріні здобула першу перемогу за півтора місяці у матчі зі Сток-Сіті. На 33-й хвилині Агуеро пробіг півполя і завдав результативного удару. Однак ще до перерви його господарі відновили паритет. Навіс у штрафний, ударом головою замкнув Крауч 1-1. Але усі крапки над «і» розставили у другому таймі. Упродовж 20 хвилин у ворота Стока влетіло три м'ячі. Мілнер головою замкнув простріл із флангу. Потім Агуеро реалізував 11-метровий. А гольову крапку поставив Насері. 4-1 Манчестер Сіті громить Сток Сіті. 10 матчів без перемоги, з них 7 поразок. Не дивно, що після таких результатів тренера відправляють у відставку. Учора така неприємність спіткала Пола Ламберта. Астон Вілла звільнила наставника, який з командою працював третій сезон. Наразі Віланів очікує важка боротьба за виживання, під чиїм керівництвом – поки невідомо. У найближчі три тижні Ліверпуль вимушений обходитися без свого капітана. У матчі проти Тоттенхему Стівен Джерард невдало пішов у підкат і повторно шкодив задню поверхню стегна. Проблеми із м'язами ноги непокоїли хавбека ще перед зустрічю із лондонцями. Відтак він пропустить три матчі у трьох турнірах. Не гратиме у Кубку Англії з Кристал Пелес, Лізі Європи з Бешикташем та чемпіонаті Англії з Саутгемптоном.
До інших результатів. Манчестер Юнайтед переміг Бернлі 3-1, дубль Смолінга і гол Ван Персі із пенальті. Програв Свонсі, причому команді з нижньої частини турнірної таблиці Вестбромвічу. Кристал Пелес і Ньюкасл розписали мурову. Отож, у грі турнірної таблиці без змін лідер Челсі, Манчестер Сіті – другий. Натомість на третій рядок піднявся Манчестер Юнайтед. Зону вильоту залишили Халл Сіті і QPR. Італійська Рома поринає у борги. До кінця тижня клуб отримає кредиту 175 мільйонів євро, аби витратити його на потреби команди. Більш того, уже наступного року Джалло Росі планують одержати ще більшу суму під проект нового стадіону. Ця позика має скласти приблизно 300 мільйонів. В Італії вчора завершився 22-й тур. Парма виявляла сильнішого із Києва. Це був, напевно, останній шанс пармезанців нав'язати боротьбу за виживання. Але команда Роберто Донадоні знову поступилася. Єдиним голом відзначився боснієць Ервін Зуханович. 0-1. І 18-та поразка Парми у сезоні. Від рятівного 17-го місця колись славетний клуб відділяє вже 12 очок. І нагадаємо, турнірне становище команд: Ювентус – лідер, 53 очки, за ним Рома і Наполі. Незвично низько розташувалися міланські гранди. Парма, поступившись Києву, досі на дні разом із Кальєрі та Чезеною. В Іспанії вчора відбулися перші півфінали Кубка Короля. Барселона приймала Вільяреал. До перерви каталонці грали мляво, але під кінець скористалися помилкою захисту. Суарес віддав на Месі, той пробив влучно. Після відпочинку настала черга помилок господарів. Воротар Марк-Андре Тер Штеген не впорався з ударом Ману Трігероса. Пропущений м'яч під бадьором Барсу. Вже за хвилину Ін'єста вивів каталонців уперед. А потім Піке відзначився після подачі кутового. Міг трапитися і розгром, арбітр призначив пенальті у ворота Вільяреалу. Месі чомусь дозволив пробити Неймару, а той переграти голкіпера не зумів. Отож, 3-1 на користь Барселони. В іншому півфіналі Атлетік приймав Еспаньол. Для обох команд Копа дель Рей можливість хоч якось покращити невдалий сезон. Баски повели на 11-й хвилині, ніхто інший, крім Аріца. А Дуріца у них, схоже, не забуває. Ще в першому таймі Віктор Санчес гарматним ударом рахунок зрівняв, і до кінця зустрічі він вже не змінювався. 1-1 у парі Атлетік-Еспаньол все вирішиться у повторному матчі. Однак, це були усього лише перші півфінальні матчі. Із відповіддю команди зберуться 4 березня. У Франції теж грали кубкові матчі, а саме 1/8 фіналу. Суперник київського «Динамо» Лізі Європи Генгам гостював представника 4-го дивізіону клубу «Ізер». На півпрофі створили фавориту шалені проблеми. «Ізер» вигравав після голу на 62-й хвилині, але не дотерпів зовсім трохи. На третій компенсованій хвилині Крістоф Мандан врятував Генгам від виліту, а вже у додатковий час гості на класі дотисли скромного суперника. Дубль оформив Мандан, а крапку поставив Жеремі П'є. 3-1 Генгам вийшов у чвертьфінал. Окрім Генгаму, свої матчі провела низка клубів. Монако приймав Рен 3-1 на користь монегасків. Парі Сен-Жермен зустрічався з Нантом і переміг 2-0. Голи забували Кавані і Кабай. Сьогодні відбудеться ще один поєдинок 1/8. Мец поміряється силами із Брестом. На цьому все. Наступний випуск новин о 15:40 на «Футбол-1». Зустрінемось.